Добрий вечір, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. 225 років відзначив найстаріший медичний заклад Миколаєва – військовий госпіталь. Сьогодні в Україні відзначають День людей з обмеженими фізичними можливостями. Чи бували ви в театрі, в якому треба не дивитись, а слухати? Наші журналісти – так. Україна та Катар готові налагоджувати співробітництво. Про це йшлося під час зустрічі прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з радником еміра Катару Хамадом бін Абдулазізом Аль-Кавері. Володимир Гройсман зустрівся з представниками Катару у п'ятницю. Обговорювали практичні заходи щодо поглиблення співробітництва, адже зараз товарообіг між країнами надзвичайно малий. Я подивився, наш двосторонній товарообіг, він дуже-дуже малий, і це означає, що ми можемо його збільшити. Ну і беззаперечно, ми можемо поглиблювати нашу співпрацю у всіх сферах, і в енергетичній сфері, і ми зацікавлені в тому, щоб створити добрі можливості для нашої співпраці. За словами Володимира Гройсмана, найближчим часом Україна очікує делегацію представників катарського бізнесу. Говоритимуть про можливість реалізації інвестиційних програм. А під час вчорашньої зустрічі також домовились про обмін візитів прем'єр-міністрів двох країн, що має активізувати співпрацю в торговельно-економічній та фінансовій сферах. Крім того, Гройсман подякував Катару за підтримку нашої країни під час розгляду українського питання в рамках засідання ООН. Зокрема, резолюції «Територіальна цілісність України», прийнятої Генеральною асамблеєю ООН 27 березня 2014 року, а також ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, прийнятої 15 листопада 2016 року. Україна, в свою чергу, обіцяє підтримати кандидатуру Катару на посаду генерального директора ЮНЕСКО. Три миколаївські команди – 73-й морський центр спеціального призначення, 79-та окрема десантно-штурмова бригада та військова частина 3039 Національної гвардії України нині у столиці. Змагаються за перемогу тут. Тривають фінальні ігри регулярного чемпіонату Ліги учасників АТО на Кубок Героїв. Далі – відеоматеріал наших колег з військового телебачення. Ідея зібрати ветеранів АТО на футбольному полі виникла давно. Навесні цього року відбувся перший чемпіонат. У ньому взяли участь 10 команд із київського гарнізону. Наступний чемпіонат вже став всеукраїнським. 44 команди прийняли участь у всеукраїнському регулярному чемпіонаті серед команд Ліги учасників АТО на Кубок Героїв АТО. 16 кращих з кращих вийшли у фінальну частину, де буде розіграш за перехідний красний Кубок Героїв АТО. Серед 44 команд-учасниць 24 були представлені Збройними силами України. До однієї 16-ї фіналу дійшли 10 команд армійців. Ну, мені всі сподобаються, тому що я очолюю управління фізичної культури і спорту Міністерства оборони. Всі команди для мене рідні, і я буду вболівати за всіх і буду бажати, щоб вони перемогли. Віктор все життя грає у футбол. Каже, для нього це відпочинок. Сьогодні він разом із своєю командою першими вийшли на поле. І для мене такі змагання – це є шанс зустріти друзів, яким я був в зоні проведення АТО, подивитися, як грають Збройні сили, армія, Національна гвардія, СБУ та інші силові структури. Серед гравців є чимало демобілізованих бійців. Є навіть збірні окремих міст. Так футбольна команда «Булат» зібрала кращих гравців Харкова. Любий вид спорту передбачає досягнення якогось результату. Ми його досягли, з своєї команди вийшли в фінальні ігри. І всім самим продовжуємо підтримувати наших бойових побратимів не тільки на полях боїв, а й на футбольних полях. У фінальному етапі команди зіграють в так звану «Олімпійку». Програв – вилетів. Цього разу розпочали змагання команда організаторів та Національної гвардії України. Перемогу здобула команда «Вікторія НГУ». Тож команда «Українці разом» першою полишає змагання. Жалкую, що не вийшов раніше, бо чувствую, сили є, дух є і більше б зробив би для команди, чим уже в кінці, в другому таймі. Чи справдилось ваше враження? Дуже, дуже враження, дуже такі гарні. Таке натхнення робити, діяти, бігати – дуже добре.
Наразі за підтримки Федерації футболу України створено Федерацію футболу учасників АТО. А головний приз турніру – Кубок Героїв АТО – є перехідним та щороку буде мігрувати від переможця до переможця. Тож всі бажаючі за наявності посвідчення учасника бойових дій можуть взяти участь у чемпіонаті. На 2017 рік вже зареєструвалися більше 70 команд. Олексій Чубашев, Євгеній Солодовник, Військове телебачення. 225-ту річницю відсвяткував Миколаївський військовий госпіталь. Історія його почала ще з часів російсько-турецької війни. За весь період існування госпіталь пройшов досить довгий шлях розвитку – від пересувного лазарету до багатопрофільного лікувально-профілактичного закладу, який надає сьогодні кваліфіковану медичну допомогу як військовослужбовцям, так і іншим громадянам, що мають право на лікування у профільних закладах Збройних сил України. На даний час тут працює близько 250 чоловік, з яких 70% – це військовослужбовці, лікарі, медичні сестри. За рік проходить лікування понад 6 тисяч стаціонарних хворих. Відкрилися нові відділення. Зараз у нас госпіталь розгорнутий на 200 ліжок, 120 ліжок терапевтичного профіля і 80 ліжок хірургічного профілю. У нас додавались ліжка. Це ліжка додавились в хірургію, це відкрилось офтальмологічне відділення, отоларингологічне відділення, стоматологічне відділення, відділення неврології, відділення реабілітації. Посада військового лікаря передбачає не тільки роботу в лікарні із хворими, а й безпосередньо на лінії вогню. Сьогодні досить часто їм доводиться працювати у зоні бойових дій. Встановлення військового лікаря починається з безпосередньої участі в антитерористичній операції. Це для молодих лікарів дуже відповідальний і для кар'єрного росту велике зростання, і як для формування своєї особистості як лікаря. Колектив госпіталя дуже багато зробив і робить для того, щоб ми могли вчасно, якісно надавати медичну допомогу не тільки військовослужбовцям, які знаходяться в нашому гарнізоні, які знаходяться на лікуванні з інших міст, які надходять до нас непосередньо з лінії бойового зіткнення. На свято завітали багато поважних гостей з інших міст, зокрема із Києва, Одеси, це і керівники госпіталів, і військовослужбовці. Привітати колектив зі святом прийшли і представники влади. Мені дуже отрадно і приємно, що в нашому місті є госпіталь, який практично ровесник нашого міста, і який діє, який лечить із наших жителей города Николаева, который спасает им жизни и который развивается. Госпиталь, очень много людей прошло через него. Реабилитация, оздоровление и так далее. Очень много раненых и так далее. Потому я вообще, конечно, желаю, чтобы госпиталь, когда закончится война, занимался только пенсионерами, наверное, да, и диспансеризацией там военнослужащих, но не тем, чем он занимается сейчас. Это для всех нас тяжело, идет война, как бы все мы понимаем, что на войне всегда есть раненые и так далее, которых нужно восстанавливать, ставить в строй и так далее. Желаю им всем здоровья, удачи и, главное, мирного неба. Да. Бути військовим лікарем – нелегка праця, адже в екстремальних умовах, в яких їм доводиться часто перебувати, досить легко втратити самоконтроль та допустити помилку. Однак сміливість та рішучість цих людей вражають. Вони ладні пожертвувати собою заради порятунку життя солдата. Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Судовий розгляд про законність проведення конкурсу на посаду директора обласного палацу культури добігає кінця. Вже заслухали покази всіх 12 свідків та дослідили письмові докази. Також відбулись фінальні дебати позивача, відповідача і третьої сторони. Переможцем конкурсу на посаду керівника обласного палацу культури був оголошений Юрій Любаров. Втім, нинішній директор Марія Добкіна оскаржує це рішення в суді. Мотив – значні порушення, тиск на членів комісії, а також недотримання процедури таємного голосування. Конкурс проходив в кімнаті, де були присутні біля 100 осіб, глядачів, засоби масової інформації, з технічною апаратурою. Там майже було 6-7 відео та фотокамер. Присама могла вільно пересуватися по залу, проводити відео, фотозйомку голосування, наради і спілкування. Це все підтверджено фото- і відеокадрами, які зроблені з різних ракурсів. Сучасна апаратура це дозволяє.
Останній з 12 свідків – виконуючий обов'язки заступника начальника організаційного відділу апарату Миколаївської облдержадміністрації Руслан Андрієвський. Він зізнався, що єдиний виступав за визнання спірного бюлетеня недійсним, але його пропозицію не підтримала більшість колег. Під час підрахування голова комісії казав, що є собі бюлетень, який треба судити вручну комісію. У досліджених судом відеоматеріалах не підтвердилися факти порушень, про які йдеться у позові. Комісія не є відповідачем та взагалі стороною у цій справі. Законодавство не обумовлено наслідки визнання судом незаконного рішення комісії. Якщо за вимогою права застосувати норму пункту 14 статті закону України про культуру, в якому зазначено, у разі відхилення конкурсної комісії всіх кандидатів, конкурсна комісія проводить повторний конкурс. Повторний конкурс проводиться у порядку, визначеному статтями 21 цього закону. Після дебатів суд оголосив перерву. Резолютивну частину рішення зачитають у понеділок 5 грудня. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку 3 грудня в Україні відзначається Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. З цієї нагоди адміністрація Заводського району приготувала для особливих дітей концертну програму. Подібні зустрічі стали традиційними. Адміністрація Заводського району організовує їх понад 20 років. І це не став винятком. Подивитися яскраві номери запросили понад 400 дітей з обмеженими можливостями та їх батьків. Знаєте, тут сьогодні зібрались діти. Не только Заводского района, а дети, которые находят и тепло, и свою учебу в таких центрах наших, реабилитационных, центрах дошкольных. На самом деле это показывает нам, всем остальным людям, как нужно бороться. В первую очередь бороться с собой, со своей ленью, со своими недугами. И показывает нам пример ежедневного героизма. Я с удовольствием принял участие сегодня в концерте для того, чтобы пожелать крепкого здоровья всем присутствующим. Концертна програма складається з 18 номерів різних напрямків – танці, пісні та фокуси. Їх підготували творчі колективи Миколаєва. Також організована виставка творчих робіт «Повір у себе», в якій взяли участь 87 дітей. То, что такие мероприятия проводят, это очень хорошо. Вы знаете, она с радостью посещает такие мероприятия, потому что это позволяет ей, в принципе, выбраться из дома, со двора, увидеть других детей. Вот. Ну, поэтому эмоции у нее, конечно, всегда только положительные. Аби ще більше підбадьорити дітей з особливими потребами, по завершенню концертної програми кожен мав змогу обміняти своє запрошення на солодкий подарунок. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві з нагоди Міжнародного дня людей з обмеженими фізичними можливостями волонтери та друзі будинку для людей похилого віку та людей з фізичними вадами приїхали до них у гості. До Дня людей з обмеженими можливостями в будинок для літніх людей та людей з особливими потребами приїхали привітати та підтримати благодійний фонд «Рух милосердя» та ансамбль «Бахтале». Вот сегодня такой у нас уже как бы стало традицией в разных местах таких вот проводить мероприятия. Вот мы сегодня здесь. Они преодолевают такие преграды, которые, допустим, нам, людям, ну, будем говорить, без этих особенностей физических, они и не снились. По этому поводу мы приехали сегодня поздравить этих людей. Для людей волонтеры зібрали речі, їжу та маленьку бібліотеку. А директор будинку для літніх людей, в свою чергу, подякував волонтерам, вручив учасникам ансамблю оригінальні значки. У нас нет порой родных и близких. Вот. И в тех стенах небольшой комнатки, которые находятся наши подопечные, безусловно, этого далеко мало. Окрім подарунків і нагородження, ансамбль «Бахтале» та інші молодіжні колективи подарували літнім людям свою творчість. Танцювали і співали. Та дуже хвилювалися, аби їх виступи сподобались. Ми сьогодні приїхали для того, щоб поздравити проживаючихся в цьому учрежденні людей, украсити ці сірі будні, які у нас за вікном, подарити їм немножечко тепла, уюту, для того, щоб вони не чувствовали себе одинокими, і дати їм ощутити себе кому-то нужними, і подарити немножечко настроєння, веселля, душевного тепла.
Гостей приймали радо. Мешканці притулку ще трохи і самі пішли у танок. Не часто їх відвідують. А хотілося б чаще таких мероприятий? Звісно. Приємно, що не забувають. Да. Зустріч дійсно вийшла теплою та хвилюючою. В кінці зробили спільне фото. І гості пообіцяли, що незабаром знову відвідають та порадують своїми виступами. Катерина Лисюк, Євгенія Голубова, Артем Клименко. Телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва завітав єдиний у своєму роді театр для вух. Послухати вистави отримали можливість і наші журналісти. Театр для вух або аудіотеатр, заснований одеським прозаїком Іриною Фінгеровою, існує вже рік. І за цей час встиг побувати в Чернівцях, Львові та Кам'янець-Подільську. Новим пунктом на мапі мандрівок став Миколаїв. До уваги відвідувачів представлені поезія та музичні номери одеситів. Мені хотілося створити такі обстоятельства, в которых восприятие было бы неизбежным, скажем так. Более того, мне кажется, что это косвенно влияет на качество текстов, потому что когда люди знают, что их слышат и слушают, они думают о том, что они несут. А это, по-моему, вообще очень важно для современных літераторів. Відвідувачів театру заводять до зали вже із зав'язаними очима. Усі дії супроводжуються музичними інструментами, серед яких такий незвичний, як глюкофон, і сприймають тільки на слух. Тут не важлива міміка та зовнішність автора, важливе лише його вміння за допомогою голосу змусити відвідувачів зануритись у світ звуків. Я поняла, что мне понадобилось какое-то время, чтобы вникнуть в эту атмосферу изначально, то есть отстраниться от этого всего шуршания, да, в зале. Но, в общем, такие очень положительные впечатления. Хочу сейчас поинтересоваться, будет ли они дальше куда-то ехать. Поначалу было очень непривычно, как я человек, который как знаком с театром, но не в такой форме. И, в принципе, как раз-таки пошла сюда из-за формы. И удивило то, что мы сели сразу же в повязках, нам не разрешили заходить и смотреть, куда мы идем. И, в принципе, восприятие только звука довольно-таки удивляет. Цей театр є творчим майданчиком для різноманітних авторів та музикантів. Тут немає постійної трупи. Учасником може стати будь-хто. Наталя Забазнова, Артем Клименко. Телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в нашому місті Миколаївський клуб інтелектуальних ігор «Ліга дилетантів» презентував гру «Реалії». Ведучий двобою, відомий український знаток Борис Бурда, який і є автором гри, ставив командам каверзні запитання. За перебігом подій спостерігали і наші кореспонденти. Зала одного з розважальних закладів міста в один вечір перетворилася на так званий салон для інтелектуальних розмов та ігор. Обстановка та мета зібрання зобов'язує. Жінки у вечірніх сукнях, чоловіки у костюмах. Організатори Миколаївський клуб інтелектуальних ігор «Ліга дилетантів» не випадково для першої зустрічі інтелектуалів міста обрали саме гру «Реалії». Це гра, яка, по суті діла, схожа на «Що, де, коли», але розраховано на більш широкий круг учасників. Она динамичнее, она современнее, она интереснее для тех, кто в нее играет. Эти люди, те, кто изъявили желание поиграть, те, кто не боятся выглядеть не самыми умными, те, кто не боятся отвечать на нетривиальные, интересные и иногда сложные вопросы. Бажаючих спробувати свої сили в розумових баталіях виявилося чимало – майже півсотні. Так як грали в одному з розважальних закладів міста, єдиним обмеженням для гравців став вік – від 18 років. Ми, к сожалению, команду не набрали. Я прийшов з другом, зараз будемо збирати команду. Із друзів, яких я тут вже бачу, будемо збиратися. Правила не знаю, будемо осваивать по ходу. Интересная компания, естественно, увидеть Бурду живьем, легенду, это очень интересно. За умовами гри команда складається максимум 6 осіб. За словами організаторів, ще один з плюсів гри в тому, що учасникам не обов'язково було заздалегідь формувати склад команди. Деякі приходили вже повним складом, деякі команди формувалися на місці. Эта игра намного, мне кажется, интереснее всех остальных. Во-первых, здесь встречаются люди, уже что-то в жизни сделавшие, достигнувшие определенных результатов. Вот наша команда, девчонки, мы все красивые, умные, интуиция у нас на высоте, так что я думаю, что мы будем первыми. Дмитро Тищенко – один з гравців-одинаків. Про гру взагалі дізнався випадково.
Я проснулся в четверг утром из-за того, что мне позвонил друг и сказал, что в Старгород приезжает Борис Бурда. Я тут же зашел в ВК в паблик Старгорода, увидел, что тут еще и будет, помимо просто Бориса Бурды, еще и интеллектуальная игра. І тут же просто без лишніх роздумів полез на сайт і купив білет. Для молодого чоловіка правила гри знайомі, адже і в школі, і в інституті він грав у брейн-ринг та що деколи. Передчуття перед грою дуже позитивні. Я чекаю, що буде весела програма. Чекаю, що сама гра буде цікава. Чекаю якоїсь конкуренції, щоб не расслабляться и напрягать мозг, как бы за этим в первую очередь я сюда пришел, ну и повеселиться тоже, конечно. Ведучий та автор гри Борис Бурда підготував для команд 10 цікавих запитань та не менш цікавих підказок до них. Правила гри прості. Ведучий ставить основне запитання. Якщо відповідають, отримують 10 балів. Солдат виконавцями ТЧТО пригласив на його відкриття несколько чиновників. Причому вибирав він самих здорових. За кожну наступну підказку знижується кількість балів на один. Команда, яка раніше за всіх дала правильну відповідь, отримує відповідну кількість балів. Кількість підказок та остаточна кількість балів не озвучується доти, поки всі команди не дадуть відповіді. Вітаю, внимання! Це саме те, що вони мені 20 разів продавали, причому основному на металолом. Кстати, многим без цього прийшлося сидіти, а чого продовжувало стояти. За результатами гри з великим відривом перемогла команда «Щасливці», яка набрала 58 очок. Переможці отримали дипломи, а всі інші – гарний настрій та бажання ще раз спробувати свої сили в інтелектуальній грі «Реалії». Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському зоопарку відзначили день народження білого ведмедя. Вітали іменинника не тільки працівники відділу хижаків. Малюнки від дітей, ласощі та подарунки від першої чеської сім'ї на нуку прийшлися до душі, запевняють працівники зоопарку. Першим привітанням стало яскраве велике печиво у формі веселого білого хижака. Зустрічав свято нанук в компанії трохи старшої супутниці Зефірки, тому частування сподобалося обом. Это уже у нас третья пара белых медведей за всю историю зоопарка. Первая к нам приехала Зефирка в 2014 году, в марте 2014 года из московского зоопарка мы ее получили. А в 2015 году, в январе, из зоопарка Брно мы получили нанука к ней в пару. Привітання сподобалося дітлахам і дорослим. Глядачі спостерігали за святковим обідом арктичної парочки та уважно чекали видовищ. Бажання гратися у ведмедів не було, а от купатися, тертися об каміння та заглядати пронизливо в очі – ці сподівання публіки хижаки виконували вправно. Ці білі мішки нам аукнулись, тому що ми їх отримали в обхід розрішення Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Чем вызвали их очень сильное недовольство. Вот. Но я думаю, что белые медведи, пара белых медведей, того стоит. Двох м'ячів, подарованих нануку від чеських опікунів, вирішили не віддавати, адже ведмідь став дужим та вправним волейболістом. Працівники побоюються, що скло влучних китків може не витримати, тому спортивні подарунки переадресували іншим звірам. На сьогодні нравится это кому-то или нет, но зоопарк – это главная туристическая достопримечательность не только города, но и области. Аби відповідати рівню найкращий, зоопарк потребує значних коштів на реконструкцію. Серед найближчих змін для відвідувачів – облаштування сучасних пандусів. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про спорт. У спортивному залі бази «Динамо» відбувся передостанній вид спортивних змагань серед журналістів – баскетбол. Які команди змагались, знають наші кореспонденти. В турнірі взяли участь 6 команд, до складу яких увійшли працівники газетних видань, телерадіокомпаній, прес-центрів і друкарень. Претендують і телекомпанія «Ніс ТВ», «Южная правда», «Николаевские новости», тут телеканал «Николаев», пресс-служба обласної поліції. Ну, тут інтрига дуже така. Миколаївська обласна спартакіада журналістів вже давно стала лакмусовим папірцем, що визначає, наскільки серйозний той чи інший засіб масової інформації.
наскільки дружній, міцний і згуртований його колектив, наскільки його керівники думають про перспективи і про здоров'я своїх співробітників. Лет 15, наверное. А еще раньше мы просто собирались отдельными командами, куда-то ездили под съемку, так сказать, под камеру где-то в районы области. Была у нас футбольная команда отдельная. Сейчас, конечно, так далеко мы уже не бегаем, но стараемся не забывать старые привычки хорошие. У «Спартакіаді» беруть участь місцеві ЗМІ. Більшість з них – постійні учасники, серед яких є і майстри, і кандидати у майстри спорту з різних видів. Юрій Демченко вже 16 років бере участь у цьому турнірі. Для підтримки своєї команди на черговий етап змагань запросив свого сина та онучку. Ну, я в основному участвую, щоб відстояти спортивну честь нашої газети. Це не так особа гра для мене. Исключительно, потому что я постоянно три раза в неделю тренируюсь, играю за Николаевскую команду ветеранов баскетбола. Так что для меня это обычное дело. У цьогорічній спартакіаді працівникам ЗМІ залишилося позмагатися лише з боулінгу. І не забуваємо – в здоровому тілі – здоровий дух. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск новин останній на цьому тижні. Завтра о 19:00 його підсумки підіб'є Федір Бондар в програмі «Крапки над і». Я ж з вами прощаюся, бажаю всього найкращого і хай щастить!